Як то кажуть, перевірка не відходя від каси. Замовив собі такого помічника. Взагалі-то думав, що то на 150-й круг. А вона на 180-й. Це взагалі огонь. І як ота мала дитина, знаєте, рву, хочу розкрити, подивитися, не можу дочекатися, що там за прелість. Дивіться, 180-й круг. Ай-яй-яй, зараз зробимо розпаковочку. Та звичайно, що зубами гриз. Так хотів відкрити. Барабан на дріб, бабам. Та ти що? Так, це щось дуже маленьке, 110. Ага, є така. Ну, зараз будемо розбиратися. Одним словом, друзі, в комплекті 125 насадка. Зараз заскочу в магазин, подивлюсь, можливо, є перехідники, тому що мені потрібна 150. А кабеля то скільки?